Київ в, голос. Київ в голос з Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ ЕФ. Вітаємо усіх, хто долучився до прямого ефіру Київ ЕФМ. Програма Київголос розпочинає своє мовлення. Ми працюємо паралельно в ефірі Київ ЕФМ на хвилях 98 І в ефірі програми в ефірі телеканалу Київ. Так само налаштовуйтесь, нас можна і бачити, і чути. Сьогодні у нас піде мова про. Таке собі таку собі боротьбу між Київською міською державною адміністрацією та Офісом президента України. Справа в тому, що масові обшуки в підрозділах КМДА та на комунальних підприємствах тривають вже від травня поточного року. Сам Віталій Кличко називає їх системним політичним тиском та спробою поплюження його репутації. Кличко безпосередньо заявив: цитую. Робиться це з однією метою споплюжити мою репутацію та створити підґрунтя, щоб у супереч конституції призначити головою КМДА зальотного ставленника, а не того, кого обрали кияни, наголосив Віталій Кличко. Отже, маємо таку інформацію, і саме цю тему будемо сьогодні обговорювати. Нагадаю, номер нашого Вайбера, на який нам дуже важливо почути думки вас, наші телеглячі та наші радіослухачі, тому що думки киян з цього приводу я вважаю… є є пріоритетними, тому що саме киянам важливо знати і обирати того в кого хочуть кияни. Отже, ви за відставку кличка з посади голови КМДА чи проти цього? Напишіть свої думки на наш студійний вайбер 098 009 98 98. Ну і у нас у студії експерт з конституційного права Андрій Магира. Також екс очільник заступника голови ЦВК, якщо я правильно все сказав, пане Андрію, вітаємо вас. Вітаю вас також що ж, давайте розбиратися, пане Андрію. У нас доволі складна ситуація. Колізія, як можна було б сказати, з одного боку, у нас офіс президента тисне на кличка з тим, що маємо отримати, хочу вочевидь, офіс президента хоче отримати на чолі КМДА свою людину. А кличко на це заперечує, каже це неконституційно, і звертаємось з цього приводу до вас. Хочемо дізнатися, як на вашу думку, взагалі що і як тут розставити, як зрозуміти. Де конституційність цієї дії, де, ні, власне, де порушення Конституції, а де можна знайти якісь там лазівки, щоб це, зрештою, зробити. Дійсно, дуже багато є політичних моментів в цій всій історії, і вони. Я би сказав, що не буває диму без вогню, тобто все одно якась причина в цьому є політична. Але ми давайте будемо розглядати в першу чергу конституційні моменти. Чи можливий такий варіант, коли президент звільний з посади голову Київської міської державної адміністрації, призначить на цю посаду іншу особу, яка не обиралась на виборах киянами, не обиралась київським міським головою. Звернімося до конституції України статті 118 і 140 -го говорять про те, і двічі вони говорять про те, що особливості здійснення місцевого самоврядування в Києві і особливості здійснення виконавчої влади в місті Києві. Визначаються окремим законом, мають визначатися окремим законом. Таким законом на сьогоднішній день є закон України про столицю місто Герой Київ. Там визначено, що на посаду голови Київської міської державної адміністрації може бути призначений лише київський міський голова, тобто особа, обрана на загальних виборах киянами, жителі, жителями Київської міської громади. Прецедент щодо призначення головою КМДА будь-якої іншої особи не обраної киянами є дуже поганим. По-перше, згадаймо історію. Призначення Попова свого часу це було передвісником кінця президента Януковича. Так, другий момент він полягає в тому, що от кияни можуть запитати, скажіть, от, будь ласка, харків'яни. Мають свого Київського міського голову, якого держава Прошу. не. Перепрошую, я не зрозумів. Харків'яни мають свого київського міського голову. Я правильно зрозумів? А, вибачте, кияни можуть подумати, що харків'яни мають свого харківського міського голову. Ага. Так, а, Дніпряни мають Дніпровського міського голову, Одесити, одеського міського голову. І всі ці посадові особи місцеве самоврядування. Вони не затверджуються центральною владою, тобто вони повноцінно набувають повноваження відповідних міських голів і здійснюють повноваження є складовою місцевого самоврядування відповідних територіальних громад, міст. Чому в Києві в 21 столітті, в умовах, коли ми вже святкуємо 25 років, відв'язкосвяткували років Конституції, 30 років скоро буде Незалежності, чому в Києві. У нас київський міський голова обов'язково має бути кимось затвердженим. Це питання до політики в майбутньому, що потрібні зміни до конституції, і Києву повинні надати і жителям Києва такі ж самі права, як жителям інших міст України. Пане Андрію, а ви можете пояснити історично, чому так трапилося? Чому Можу. якщо можна справа в тому, що вперше цей запис з'явився ще? В Конституції в первісній редакції 96-го року він не змінювався за ці 25 років. А перед цим була посада голови Київської міської ради за Конституційним договором 95-го року. І тоді за Конституційним договором фактично ця особа й очолювала відразу виконавчу гілку влади. В місті Києві, тобто, це був спосіб збирання виконавчої влади в руках президента Кучми на той час. Можливо, воно десь було виправданим. Чому? Тому що тоді була розбалансована система влади в Україні взагалі, станом на 94 95 рік. І це є виправданим на сьогодні відносно міста Севастополя у разі деокупації цього міста. Там не можна проводити вибори міського голови. Там центральна влада повинна дуже ретельно. Відслідковувати всі події, які відбуватимуться в цьому місті. Щодо міста Києва, в такої потреби нема. Тобто минув час. Час показав про те, що ця формула вона не зовсім життєздатна, і в Києві повноцінно може працювати Київський міський голова, Київська міська рада і я сподіваюся, виконавчий комітет Київської міської ради, який, мабуть, буде в майбутньому. Той гібрид, який на сьогоднішній день створили Київська міська державна адміністрація, як одночасно виконавчий орган міської ради, ну ми розуміємо, що воно ця конструкція досить є така ускладнена і вона створює певні проблеми. Але можливо ви мене запитаєте, чи може президент в принципі звільнити голову КМДА? Дякую, може, що ви озвучуєте може. наші питання, які ми не озвучили. Звісно, справа в тому, що коли для цього будуть певні вагомі підстави, наприклад, припинення громадянства України, визнання його недієздатним рішенням суду, виїзд на постійне місце проживання за кордон, тобто, ось такі, от дуже серйозні вагомі підстави, коли. Є очевидним і президента не буде іншого виходу, і навіть буде з його боку зловживання, якщо він не видасть тоді указ про припинення повноваження голови КМДА, але з політичних міркувань ухвалювати рішення президентові України і тим більше призначати на цю посаду особу, яка не обрана киянами київським міським головою. На мою думку, буде порушенням і конституції і закону про столицю місто Герой Київ. Пан Андрію, вочевидь, тиск на кличка триває. І тут цікаво у цьому контексті: наскільки, взагалі, ми можемо ну, наскільки взагалі. Е... Коли офіс президента намагається зараз розкладати свою партію, наскільки бага... наскільки він блефує, чи наскільки він має козирі для того, щоб справді усунути кличка? Ну тобто, не зрозуміло наскільки кличко нервує по-справжньому, через те, що в нього є реальна інформація, чи він нервує через те, що він ну не знаю, може. Боятися чогось, що може статися, але не факт, що знову ж таки в офісі президента, чи в його оточенні, чи в оточенні президента є хтось, хто може справді настільки сильно натиснути на кличка, щоб він пішов з посади очільника КМДА. Дивіться, я в даному разі не ідеалізую Віталія Кличка. Я вважаю, що він як і будь-який інший політик має певний такий сукупний багаж позитивних негативних рис. У нас ніколи нема святого, але давайте звернімося до соціології. Що думають кияни? От результати соціології, які були у Києві і проводили і центр Разумкова, і інші говорять про те, що рейтинг, міський рейтинг має наголошено цього міський рейтинг Віталія Кличка, є суттєво вищим ніж рейтинг чинного президента Володимира Зеленського. Чи є це з точки зору навіть цієї правильним ухвалювати таке рішення для президента Зеленського? Очевидно, ні. Для нього це дуже серйозні ризики, ризики Репутаційні? Політичні. і репутаційні, і політичного плану. Прави моменти ми вже з вами намагалися якби розібрати до того. Тому я чесно кажучи, не вірю, що такий. Указ може бути, що він матиме місце, але якщо він матиме місце, то очевидно тоді це буде вкладатися в ту канву багатьох дій президента, коли він от з кількох варіантів дуже часто обирає гірший. Чому обирає гірший? Я не знаю. Пане Андрію, от буквально щойно підписано деякі телеграм-канали. Як їх називають анонімні. анонімні? Так, одразу хочу попередити: телеграм-канали не є достовірним джерелом інформації. Втім, відсотків 80% як вони пишуть, так і відбувається. Ось дві хвилини тому написали. Мови оригіналу читаю. Чернишов зайде в Київську городську адміністрацію в Кличко. Рада уволить його 23 числа із міністерства рік для... этого. Депутати повинні доїхати з Марії. ЄС уже готують перформанс в защиту. А Віталій Кличко питається нажалуватися Меркель. Кінець конец цитати. Це все, що пишуть темні та... телеграм-канали. Раніше так само йшлося про те, що в офісі президента готують Олексія Чернишова. Він нині міністр розвитку громад та території України. На посаду голови Київської міської державної адміністрації, виходячи з ваших слів, які ви на початку сказали, це по факту є порушенням закону. Правильно згідно конституції, Так. ну розумієте, після того як був виданий указ по голові конституційного суду, то ми вже можемо очікувати чого завгодно, тому що після такого вже навряд чи можна чомусь дивуватися. Але якщо такий подібний указ, якщо ці чутки підтвердяться. То на мою думку, це лише налаштує додатково киян проти чинної центральної влади. Але офіс президента апелює тим, що саме квота центральної влади, квота президента, це якраз посада голови КМДА. Як тоді так буде які будуть пояснення тоді тут з юридичної точки зору? Справа в тому, що Віталій Кличко і заштою будь-яка особа, яка буде в майбутньому обрана на цю посаду, і яка була до того обрана, вона має прямий мандат, прямий представницький мандат киян, тобто жителів Київської територіальної громади, це не посада президента України. Вона він призначається на посаду голови КМДА чисто формально. Тільки тому, що президент іншого виходу не має. Якщо це громадянин України, якщо він досяг необхідного віку, якщо він проживає в Україні, якщо це дієздатна особа, якщо це особа, яка не має судимості визнаної. Якимось обвинувальним вироком суду президента немає підстав не призначити київського міського голову на посаду голови Київської міської державної адміністрації. Тому всі ці варіанти, чи з Чернешовим, чи з будь-яким іншим, вони, як на мене, що найменше не дружать ні з буквою конституції, ні з буквою чинного закону про столицю, пане Андрій. Якщо вдасться припустимо, якщо вдасться поставити свою людину на чолі КМДА, чим це може завершитися? З політичної точки зору не про те, як кияни ставляться до зеленського, я не про це. А як це буде, як це змінить взагалі розклад сил всередині київської влади, от загалом київської влади, і на що це може перетворитися? От можливо, з юридичної точки зору, наскільки це може перетворитися на нескінченні зіткнення всередині і на нескінченні фактично протистояння і ще більше сварок. Що це може бути? Як це може виглядати? Я думаю, що тут може боротьба перейти до двох таких варіантів. Перший є він очевидний, другий не настільки очевидний, але він теж може бути. Перший варіант він піде по судах. Очевидно, що суди будуть завалені позовами, і вони будуть навряд чи будуть поспішати розглядати позови щодо протиріч адміністративні суди, щодо протиріч відносно указів президента у цій сфері. І другий момент очевидно Київ буде очевидно все ж таки в той чи іншою мірою, але буде бурлити. Тобто, в тій ситуації кияни будуть собі задаватися питанням: навіщо ми ходимо на вибори? Навіщо ми обираємо якусь особу міським головою, коли за нас центральна влада може щось вирішити? Тому що є державні питання, є питання місцевого самоврядування міської громади. І я думаю, що здраво, кожен здравомислячий киянин може задатися з такою думкою, чому це так? Чому от колись було там Магдебурзьке право, право на автономію таких от міських поселень в середньовіччі, А в 21 столітті, от такі речі можуть відбутися, от я думаю, що це дуже ризикований крок з боку президента України, але він не перші рішення таке ухвалює. Я думаю, що для нього. Одним більшим, одним менше, От, до речі, про рішення, і ви вже зазначили про пана Тупицького голову конституційного суду, якого Зеленський намагався витиснути, і також там була незрозуміла ситуація, і Досі вона залишається у підвішеному стані. Наскільки я розумію, пан Тупицький досі якимось чином продовжує керувати конституційним судом, чи то віддалено, чи як я чесно кажучи, вже не пригадую. Утім, що цікаво, що так з Тупицьким принаймні зрозуміло, чому Зеленський хотів його посунути тут чи то особисті якісь проблеми, чи якісь інші, навіщо навіщо Зеленському це зараз робити, чи комусь в його оточенні знову ж таки? Ми не знаємо кому саме. Утім, просто цікаво навіщо навіщо створювати конфлікт, який здається. Після того як Андрій Богдан покинув місце голови очільника очільника офісу президента, здається, здавалося, цей конфлікт вичерпаний між кличком та центральною владою. Утім, зараз він знову поновився, начебто, просто чи то просто створити конфлікт на рівному місці, чи за якихось інших причин. Контроль над столицею невже він настільки важливий, що треба знову ж таки створювати конфлікти там, де вони можливо не потрібні, їх можна було вичерпати. Знаєте, це цікаве запитання. Чому? Тому що, з одного боку, контроль за столицею він теж важливий, тому що це надання дозволу на проведення масових акцій і багато чого іншого. Це і фінансовий ресурс столиці величезний, це розміщення багатьох державних органів в межах столиці. Тут знаходяться посольства і багато інших. Але я ще хочу звернути увагу на ще один чинник. Він полягає в тому. Що звернути увагу уважно на дані соціології багатьох соціологічних служб в Україні, Я, от завжди, як експерт, який трошки в виборах певний час життя свого присвятив, я дуже часто звертаю увагу не на рейтинг політиків, а на антирейтинг. Чому так? Антирейтинг сам по собі, він практично не збивається. Він практично залишається з людиною. Його можна дуже незначним чином десь збити, наростити дуже легко. А рейтинг, навіть маленький рейтинг, він може піднятися. Для цього потрібна дуже грамотна робота, професійна робота оточення політика для того, щоб вийти на дуже хороші показники. Якщо ви звернете увагу на показники, то в найближчих переслідувачів Володимира Зеленського, а саме в Петра Порошенка, в Юлії Тимошенко в Юрія Бойка, антирейтинг є надзвичайно високий порівняно з Володимиром Зеленським. В кличка антирейтинг практично однаковий. Це означає з ким? про те, що, на мою думку, це моє Пані припущення. моєму, одинаковий з ким? Разом з Володимиром Зеленським. Зеленським. Так. Це моє припущення. Я нікому не нав'язую свою думку, але на моє глибоке переконання, у разі можливих проведення наступних президентських виборів, ні Петро Порошенко, ні Юлія Тимошенко, ні тим більше Юрій Бойко не зможуть перемогти чинного президента Володимира Зеленського за даних обставин. За даних обставин. Натомість, такі політики, як Кличко, Притула, можливо, деякі можливо Гройсман, можливо. Я думаю, що в них є досить незначний антирейтинг, який дозволяє їм майбутньому нарощувати. і вони певною мірою становлять небезпеку. Як політичні конкуренти для чинного президента України, тому і не в останню чергу відбуваються ті події, які відбуваються в місті Києві. Це знову ж таки моє припущення. Я тут нікому не нав'язую свою точку зору. Але я думаю, що тут є питання побоювання такого політично. І ще один момент я теж вивчаю соціологію досить уважно, і я помічаю розмовляю з соціологами. Він кажуть, що зараз у суспільстві якийсь такий запит є. Якась така агресія до професійних політиків. От вони там всі негідники, вони там всі сволоти, і так далі. Це здається взагалі світовий тренд. А якийсь, а от би якийсь би хлопець з народу, от свій такий рубаха хлопець та би прийшов. От, е, от такому ми би довірили. І величезна кількість є осіб, які не визначились в своєму виборі. Тобто є запит на непрофесійних політиків, там спортсменів, акторів. Артистів, можливо, я не знаю, там художників, журналістів до речі, у вас є шанси теж сумнівно. Але, ну знаєте, в кожному жарті є доля жарту. але я веду до того, що справді є якась така от ненависть до професійних політиків, і цей запит є в суспільстві. Тому я думаю, що ці події в Києві, в тому числі і через це пов'язані. Пане Андрію, якщо ці події пов'язані, то це гра в довгу, і ми наскільки ми розуміємо, що зараз, якщо буде, і якщо будуть якісь рухи, і ми їх побачимо, то вони можуть ну напрям. Наприклад, чи остаточно а якщо будуть якісь дії, на вашу думку, от просто зараз, на вашу думку, якщо знімуть кличка теоретично з, о, з КМДА, наскільки реалістично, що його рейтинг різко зросте серед, наприклад, противників Володимира Зеленського? Я думаю, що це ймовірно, і ще ймовірніший варіант, що антирейтинг кличка не зросте. Після звільнення. От, чисто, якщо розглядати ситуацію вдовго, можливо, для Кличка це був би теж варіант певною мірою прийнятний. Чому? Тому що, якщо з точки зору далеких перспектив, перспектив президентських парламентських виборів. І, і, як на мене, в цій ситуації, яка склалася, для, для банкової немає якогось оптимального варіанту. Найоптимальніше, от знаєте, як часто говорять, не знаєш, як діяти, дій за законом. Ну за законом вони не завжди хочуть діяти. Тому то і проблема, і що ми повинні. Дивитися, які варіанти розвитку подій можуть бути дуже часто здається, що офіс президента імпровізує просто на ходу, особливо це здається просто стиль президента. Він любить так. Але те, що вони часто є заручниками соціологічних цифр, це факт. Це для них майже як мантра, і як якась як для християн біблія. Тобто, вони от постійно за цим слідкують і вони чутливі до цих тем. І Я думаю, вони теж досить детально аналізуються цифри, які там є. І у нас якраз дві хвилинки лишається до завершення розмови. Давайте перейдемо до повідомлень, які нам надіслали наш студійний вайбер. До речі, нагадаю 098 009 98 98 Наш вайбер для ваших думок. Пані Наталя нам пише. Соня Кошкіна на левому берегу пише, що в п'ятницю собирають ренбо, щоб смістити Кличка з позиції глави ка э, э, глави КГГ. Київська грозької адміністрації, це взагалі законно примінять РНБО для розборок на локальному рівні? Очевидно, що ні. Очевидно. Що таке РНБО? За статтею 107 Конституції це органи, які координують діяльність органів виконавчої влади у сфері національної безпеки і оборони. Де тут є питання безпеки і де тут є питання оборони? Очевидно, РНБО є чим займатися. Це війна на Сході, це питання Криму. Це дуже серйозні важкі питання. Часто навіть здавалося на перший погляд непідйомні. але ними треба займатися, а не політичною боротьбою в місті Києві. Ще одне повідомлення від нашого слухача Віктора. Я за те, щоб Кличко був мером. Нормальний мера то прийде, ще не понятно хто може хтось буде теж нормальним, Не спорю, але Віталій вже временем перевірений, а ці лотереї вже надаєлі. Написав нам наш. Ну тут без питання, тут просто коментар. Так, Роман пише Віталій Кличко єдиний мер, який налаштував зворотні зв'язок з киянами, який оперативно реагує на події та виклики. І ось пані Зоя пише так само на підтримку кличка. Кличко наш мер. Ми його вибрали. А це провокація як проти Кличка, так і проти Зеленського. Ось такі думки наші слухачі пишуть. Маємо ще питання для обговорення щодо так. Я коротко ну, хотів би на останок, можливо, про РНБ. Того, можливо, дуже коротко. Наскільки взагалі, от ви сказали, що є не рішення, які суперечить взагалі і повноваженням президента? Ми дуже коротко про це сказали. І, от, буквально зараз так, нам пози. наші редактори, які зараз моніторять стрічку новин, пишуть, що саме зараз Олена Фіданян підтвердила офіційно, що в департаменті освіти продовжуються обшуки. Ну тобто, от бачите, у нас сьогодні день прям для кличка, якраз присвячений Я... От, Я... про ці обшуки. ваша така думка знов ж таки. Без нав'язування, без нічого, просто от ваш суб'єктивізм такий. Щодо обшуків, це можна це вважати тиском або публічною такою грою? Ну або реально там пошук корупційної складової? Будь ласка, я не виключаю того, що в певних сферах можливо якісь бути і корупційні, в тому числі правопорушення. Всі ці речі з ними треба безумовно боротися. Але разом з тим викликає дуже здивування, що от. Коли от така різка увага, прискіплива увага правоохоронних органів до Київського міського господарства. З одного боку, це правильно, тому що для того і існує щука в воді, щоб карась не дрімав. Але з іншого боку, якщо так брати, це викликає теж певною мірою здивування. Щось схоже, я бачив в місті Дніпрі напередодні міських виборів 2020 року, коли пам'ятаєте кошмарили Лефілатова і його політичних. Соратників це все проходилось. Це все було. Ну партія мерів нічого но нічого нового не вигадали. Тобто, в цій ситуації це дивно. Але навіть формально за конституцію, навіть формально за конституцію, для того щоб звільнити голову місцевої державної адміністрації, я не беру голову КМДА, будь-якої. Треба подання кабінету міністрів України. Президент не може звільнити от просто так. У мене є виникає питання. А Кабмін збирався з цього питання з цього приводу? Кабмін ухвалював постанову подання президентові щодо звільнення голови міської адміністрації? Це теж цікаве питання. Пане Андрію, наостанок хотів би повернутися. Хвилинка в нас буквально залишається. Все ж таки, про РНБО ваш короткий коментар. Інколи кажуть, що РНБО це єдиний фактично зараз інструмент президента Зеленського для того, щоб щось робити, коли там є, є якісь препони, є якісь постійно проблеми. Ну от, наприклад, як з паном Тупицьким, і тут можна е, РНБО таким чином ввести у дію і сказати: а, ну давайте ми будемо звільняти тупицького от рішенням РНБО. Ми будемо когось там позбавляти громадянства, що здається проти. Протирічить конституції, наприклад, чи щось подібне. Наскільки, на вашу думку, РНБО є адекватним взагалі, інструментом на сьогоднішній день у наших реаліях, чи все ж таки ми маємо діяти виключно в рамках закону? Якщо РНБО здійснює свої повноваження у своїх сферах, питання безпеки і оборони питань немає, але якщо він виходить за межі цього, як це було з Тупицьким, як це було в деяких інших аспектах. Безумовно, ми можемо в такій ситуації говорити про ознаки авторитаризму в країні, тому що всі без винятку державні органи і президент, в першу чергу, як особа, яка присягала на Конституцію України, повинні дотримуватися конституції і закону. якщо цього не буде, ці всі речі треба присікати і захищати конституцію в будь-який не заборонений законом спосіб. Андрій Магера, експерт з конституційного права, був у студії «Київ.ФМ» у програмі Київ голос, яку ви могли і слухати на хвилі 98», і дивитися на телеканалі Київ. Повтор ви можете, звісно, подивитися на нашому youtube каналі. Та сьогодні увечері знову ж таки на телеканалі Київ. Дивіться там, ставте вподобайки, підписуйтесь. дзвон. Начки, все, що заводно, і все до чого ви звикли. І обов'язково коментуйте, тому що саме завдяки вашим коментарям ми збираємо думки киян щодо тієї чи іншої інформації. Нагадаю, номер нашого вайбера, на який ви так само можете надсилати свої питання, теми для пропозицій для обговорення. І, звісно, ваші думки 098 009 вісім, Це був Діма Біловровров і Олег Борисов. Дякуємо всім залишать з Києвом. Ки...